Вітаю, друзі! Далі про погоду за нашими вікнами. У столиці нарешті вийшло сонце, якого ми так чекали з самого ранку. Щодо температури, то на цю хвилину у Києві 3 градуси тепла, проте відчувається воно лише як 0 градусів. Тому одягатись по-весняному поки що зарано. За словами синоптиків, сьогодні протягом дня у Києві переважатиме ясна погода. Проте вже ближче до вечора небо вкриється хмарами. Якихось істотних опадів не передбачається. Хіба що ввечері можлива невелика мряка, що буде зволожувати київські вулиці та додасть трохи сирості. Проте загалом переважатимуть спокійні погодні умови з помірним західним вітром. Атмосферний тиск сьогодні буде потроху зростати, його значення будуть коливатися від 735 до 742 міліметрів ртутного стовпчика. А от температурний фон трохи знизиться у ранкові та вечірні години, а стовпчики термометрів покажуть близько нуля, а в день буде 4-6 градусів із позначкою плюс. На радість столичним водіям на автошляхах видимість сьогодні буде хорошим. Це стосується усіх районів Києва, зокрема центральних Печерського, Подільського та Шевченківського. Адже ці райони найбільш завантажені автівками. В Україні сьогодні погодні умови будуть доволі різноманітними. На сході та у південних і більшості центральних областей випаде навіть невеликий дощ і навіть місцями мокрий сніг. В денні години атмосферні фронти принесуть мокрий сніг і у західній області та Карпати. Лише на півночі України, це Житомирська, Київська, Чернігівська та Сумська області, тут переважатиме погода без опадів. Вітер буде помірний, проте на південних та східних областях місцями навіть прогнозують швидкість вітру 15-20 метрів за секунду. Тому будьте уважними. Щодо температури, то вона сьогодні під вечір буде становити 3 градуси морозу до 2 градусів тепла. В день буде тепліше саме від 2 до 7 градусів із позначкою плюс. На півдні країни та у Криму повітря прогріється взагалі до 8-10 градусів вище нуля. А от у Карпатах все ще по-зимовому холодно. Тому протягом доби там температура не буде зазнавати істотних коливань. І стовпчики термометрів навіть будуть показувати мінус 3, мінус 8. У Європі сьогодні також очікується дуже неоднорідна погода. У західній частині, це Великобританія та Франція, буде доволі тепло. Проте атмосферні фронти з Атлантики принесуть дощі та поривчастий вітер. На центральну Європу буде панувати поле низького тиску, і місцями там трохи навіть буде сипати сніжком. А от Іспанії та Португалії пощастило трохи більше, над ними розташувався антициклон, і там зараз тепло і сонячно. Так само тепло і сонячно буде у Єгипті та в Арабських Еміратах. Сьогодні там прогнозують 27-25 градусів із позначкою плюс відповідно. Ну і наостанок зазначу, що початок весни за попередніми прогнозами не принесе киянам суттєво іншої погоди. Адже температурний фон буде знаходитись в межах додатніх значень, а дощові та хмарні дні будуть чергуватися з періодами відносно сухої погоди. Проте, друзям, буде доволі тепло. Ну що ж, на цьому в мене все. Більше інформації про погоду очікуйте протягом дня вже від моїх колег. Зустрінемось, як завжди, на каналі «Київ».